І це English B Channel. Open, please, our books, page 64. All about food. Сторіночка 64. Все про їжу. Сьогодні у нас з вами урок Reading. читання. Task 1A. Working Groups Discuss the questions below. Ну що ж, давайте попрацюємо і обговоримо запитання. Спробуйте, будь ласка. Я задаю запитання, а ви дайте відповідь. What food should we eat to stay healthy? Яку їжу ми маємо їсти, щоб залишатися здоровими? What food shouldn't we eat too much? Якої їжі ми не маємо їсти забагато? Ну що ж, спробуйте відповісти на ці запитання. Task B. Завдання B. Read the text to find out. if it mentions your ideas. Давайте прочитаємо з вами, перекладемо, щоб підтвердити ваші думки, що стосуються наших перших запитань. Отже, to stay healthy, you should eat as much fresh food as possible. Щоб залишатися здоровим, ти маєш їсти свіжу їжу. You shouldn't eat too much food from packages. Ти не маєш їсти їжу з пакетів. Там дуже багато цукру і солі. Їсти овочі, фрукти, орішки, рибу, йогурт і оливкову олію. Ти не маєш їсти забагато м'яса. Їж помідори, перець, брокколі, шпинат і квасолю. Коричневий хліб кращий, ніж білий хліб. Якщо ти хочеш чогось солоденького, з'їж фрукти: яблуко, персик, сливи чи вишні. Якщо в тебе спрага, ти маєш випити води, а не газовані напої. Найкраща їжа це місцева їжа. Яка приходить до твого столу свіжою повною вітамінів і мінералів. Сьогодні багато людей хочуть їсти органічну їжу. Це їжа, продукти якої є без хімії традиційним шляхом. Дивлячися. Програму на телебаченні, чому б не використати кухню і приготувати свіжу їжу для себе і своїх друзів, ти можеш спробувати виростити їжу самостійно, посадити помідори чи горох. Можливо. Task 2. Завдання друге. Working pairs answer the questions. Попрацюйте у парах, дайте відповіді на запитання. Отже, самостійно, будь ласка, ще прочитайте першу вправу частинку B, щоб дати відповіді на запитання. Why is fresh food better than food from packages? Чому свіжа їжа краща, ніж їжа з пакетів? What kind of oil is the best for your health? Який вид масла, олії да, кращий для твого здоров'я? Is white bread better for you than brown bread? Чи білий хліб кращий для тебе, ніж коричневий хліб? Why do some people want to eat organic food? Чому деякі люди хочуть їсти органічну їжу? Спробуйте дати відповіді на ці запитання. Task 3. Read the sentences and match them with the correct places in the text. Please look at this sentence. 1. Eat them before doing sport. Eat this food before sitting down to do your schoolwork because they are full of protein and healthy fats. з'їж цю їжу перед тим, як, сі... як виконуєш шкільну роботу, тому що вони багаті на протеїни і здорові жири. It's never too early to start thinking about what you eat. Ніколи не рано думати про те, що ти їси. The mineral which helps our body stay healthy and fight illness. Ці мінерали допомагають нашому тілу залишатися здоровими і перемагати хвороби. You need about 10 glasses every day. Тобі потрібно 10 склянок кожен день. If you have them as snacks, you will have a nice smile and you can even kiss somebody. Якщо ти з'їси цей перекус, то в тебе буде гарна посмішка, і ти можеш не хвилювати, щоб поцілувати когось. Power foods. Спробуйте, будь ласка, самостійно прочитати про сильну їжу. Я допоможу вам лише з частинками. Наша перша частинка, їй належить третє речення. For more energy для більшої енергії One. Для сильного імунітету for, Для кращої для кращого, для кращої концентрації уваги, так? 2. Для біліших зубів Six. Для чистішої шкіри Five. А ви прочитайте, будь ласка, щоб знати, про що ж мова? Не слід забувати про наш словничок. Пейдж 67, сторіночка 67. Давайте звернемо увагу. Запишемо ці слова до словників і обов'язково їх вивчимо. An acid – Кислота. Carbohydrate – вуглевод. Immunity – імунітет. Дінґ. цинк. Increase To increase збільшувати. To repair ремонтувати. To smell пахнути. Organic – органічні. Protein – Протеїн. Successful – Успіх. As much as possible. Так багато, як тільки можна. Отже, обов'язково запишіть. Task for. Read along the text from task 3 and Check your answer with the while class. Прочитайте ще раз текст завдання 3 і перевірте свої відповіді з усім класом. Task 5. Завдання 5. Прочитайте текст завдання 3 знову. І ви маєте записати вправу, де ось в нас крапочки, блакитні слова, які виділені в третій вправі в наші речення. Наприклад, Physically strong and not often ill healthy. Cooked in hot fat or oil fried. Food made from grain, such as cornflakes or musley, feral. To fix something that is not working well, so it's in a perfect condition again, repair. І по черзі кожне речення вставляєте пропуски. Task 6. Do you know? Чи знаєте ви? Складіть список правил здорового харчування. А ми зараз з вами спробуємо прочитати. Ви спробуєте. Та перекласти. Do you know? Чи знаєш ти? Отже. Чотири найважливіші харчові рослини в світі це пшениця, кукурудза, рис і картопля. Ми їмо багато пшениці. Це в нашому хлібі, макаронах і тортах. Люди в Африці їдять багато кукурудзи. Рис є основною їжею в Азії. Де вони їдять його на сніданок, обід і вечерю. Картопля в Південній Америці. Вона прийшла до Європи з іспанцями, яка вважалася їжею бідних, бо можна багато виростити картоплі на невеличкому шматочку землі. І вона дуже гарно наповнює шлунок. Трагедія сталася в Ірландії в XIX столітті. Це була хвороба картоплі. Більше, від якої помер один мільйон людей від голоду. Ви знаєте, що більше 800 мільйонів людей у світі їм не вистачає їжі. 16 тисяч дітей помирають від голоду кожен день. Це число, на жаль, росте. Це сумно, тому що багато людей мають так багато їжі, що у них є проблеми з вагою. А як ви думаєте, what do you think? Що думаєте ви? Дайте, будь ласка, свої е, думки, ідеї, рекомендації, як можна боротися з голодом. А ми переходимо до робочих зошитів. Пейдж 36, сторіночка 36. All About Food. Все про їжу. Таск 1A. Look at the pictures and write the names of the food items. Подивіться, будь ласка, на малюночки і під кожним малюнком напишіть, будь ласка, назву цієї їжі. Все дуже просто. Дивитесь, наприклад, bread, яйця, eggs, fish – риба. Дуже просте завдання, тому, будь ласка, самостійно повписуйте назви продуктів. B Put the food items from part A into the correct box. Тепер всі продукти харчування, які ви записали з частинки A, ви маєте розмістити в цій таблиці. Дивитеся: їжа, яка багата на протеїни, їжа, яка багата на жир, їжа, яка багата на вуглеводи, і їжа, яка багата на вітаміни. Спробуйте тепер вписати декілька продуктів харчування. C. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Отже, what food can help us have stronger immunity? Яка їжа допомагає нам мати сильний імунітет? X can help us have stronger immunity. What food gives us energy. Яка їжа дає нам енергію? The food rich in carbohydrates. Тобто? вуглеводи. Вот food helps us concentrate. Chicken, fish, and nuts. What food is good for white teeth? Apples and raw carrots. Task 2a. Look at the pictures and say what you can see. Подивіться на два малюночка і скажіть, що ви бачите. Усно, звичайно, працюємо. Подивилися і дали відповідь. B describe the the products in the pictures from part A. А тепер спробуйте написати про ті продукти, які ви бачите. На першому, наприклад, малюночку. In the first picture, there are few buns: two sneakers, a sandwich, a bottle of Coca-Cola, and some sweets. Друге, де в нас дуже багато овочів та фруктів, запишіть, будь ласка, самостійно. C. Say which picture shows a healthy food. Скажи, який малюнок показує нам здорову їжу. I think the second picture shows a healthy food. Because this food rich in vitamins, proteins, and fat. D. Say what food we must eat to be healthy. Скажи, яку їжу ми мусимо їсти, щоб бути здоровими. In my opinion, на мою думку, так, we must eat food which is shown. the second picture. Я думаю, що треба їсти нам з вами ту їжу, яка зображена на другому малюночку. І... Write about your food tests. Напишіть про свої вподобання в їжі. I like. Мені подобається, but I don't really like. але мені насправді не подобається. Будь ласка, самостійно запишіть свої смаки. На цьому наш урок з вами завершено. Вісей, goodbye. До побачення, до нових зустрічей! Я чекаю на вас!